Доводити роботу комунального підприємства, але хочу сказати з певністю, тому що я був до глибокої ночі і сьогодні з 5-ї години вже по місту їздив із керівником комунального підприємства, із відповідальними і, в принципі, бачив картину. Але є фактор. Техніку, що обіцяли залучення підрядних організацій, вже на цю ніч була залучена техніка, яка прибирала частково вулиці. Були залучені комунальні підприємства, де було надано їм 5 невеликих вулиць проїздів, які вони розчищали. Але ми повинні розуміти, що місяць норма взагалі снігу, да, для лютого місяця 28-30 сантиметрів. У нас за останню добу впало 22 сантиметри снігу. Я розумію, це не виправдання, але я вам з певністю хочу сказати, що комунальні служби робили в ніч все можливе, ніхто не зупинявся. Слава Богу, у нас всі доїхали з невеликими поломками, але доїхали, здали зміну, зміни помінялись, в день знову вийшли комунальні служби і на сьогоднішній день працюють. Але є ще у нас загальних вулиць, які в асфальті, і магістральні, проїзні, і декомунальні, це приблизно більше 200 вулиць. І дуже багато скарг, дуже багато дзвінків на гарячу лінію, на диспетчерську службу УАШа. І під ранок вже працювали трактори на мікрорайонах Мальованка, на мікрорайонах Мар'яновка. І не можна одночасно. Я вже казав, що технічно місто проїхати центральні майстральні вулиці потрібно 4 години плюс-мінус прибрати. Техніка не зупинялася, можу сказати з впевненістю. Протижилетні матеріали сипались, але не можемо дуже швидко. Я ж кажу, 22 сантиметри за півтори доби – це трохи забагато. Три одиниці було залучено, це було JCB, це був ще окремий грейдер, і це ще був один навантажувач, який теж згрібав частину. Це вони працювали на Вільському шляху, вони працювали на деяких провулках, на Малобердичівську залучались, Яна Павла II, Радонова і ту частину, Маршала Рибалку залучали, теж комунальне підприємство експлуатації штучних споруд від Покровської до виїзду на Вільський шлях. Залучалась техніка, вчора була нарада, і кожному дали, хтось справився гарніше, хтось справився гірше. Але ще раз кажу, ми повинні розуміти, що 219 основних вулиць, які в асфальті, не можна це дуже швидко зробити. Комунальники не зупиняються. Я не шукаю виправдовування цієї ситуації. Але з розумінням, будь ласка, якщо так далі піде, ми все ж таки найближчий день-два вичистимо повністю місто. Вулиці, де ходить громадський транспорт. Це найперше. От сьогодні, до речі, з 5:30 ранку, практично, зазвани з диспетчерської служби і УАШ, і ТТУ, щодо випуску водії тролейбусів, на першому колі вже відзванювалися практично всі на свою диспетчерську службу, щодо проїзду, підйомів, спусків, дороги, взагалі, і причищено. У нас, от тільки що був керівник на випуску, який відповідальний і за сніг, та й тролейбуси, все каже, у нас поїхало всі 86 тролейбусів сьогодні в повному випуску. То, що є незручності, розуміємо, але дійсно комунальні служби не сплять, ніхто не відстається, ніхто не займається ніякою орендою. По максимуму працюють. Да, є людський фактор, десь техніка ламається, але люди працюють і по максимуму, з розумінням.